У середині березня в Дніпропетровську за загадкових обставин зникла студентка металургійної академії Катерина Фабіан. Того ранку 18-річна красуня після відвідин медичної установи зателефонувала матусі і повідомила, що вже за півгодини має бути вдома. Ані надвечір, ані наступного дня дівчина, мобільний якої був вимкнений, не з'явилася. На третю добу пошуків, неподалік від місця, де Катерину востаннє бачили живою, правоохоронці знайшли обгорілий труп невідомої молодиці. Место обнаружения трупа здесь, 10 метров от дорожки, которая связывает массив с ближайшим поселком Краснополь. Ідентифікувати жертву, тіло якої обгоріло майже на 85%, вдалося лише після проведення тривалих досліджень. Экспертиза ДНК показала, что обгоревший труп неизвестной девушки и 18-летняя без вести пропавшая студентка – это одно и то же лицо. Копітка праця над розкриттям зухвалого злочину все ж дала певні результати. Потенційного нелюда поруч із місцем страшної знахідки зафільмували кілька камер відеоспостереження. Остаточні сумніви оперативників, що саме цей чоловік причетний до вбивства студентки, розвіяв той, хто придбав телефон жертви. Реалізатор, який купив мобільний телефон, пояснив і дав описання громадянина, який у нас на відеонаблюдінні. Тож нині міліція Дніпропетровщини дуже розраховує на допомогу глядачів 9 каналу. Ще раз уважно подивіться на ці кадри. Можливо, людина, яку підозрюють у скоєнні тяжкого злочину, переховується саме в вашій місцевості. Скоріше всього, переселенець з Донецької Луганської області. Возрастом від 28 до 35 років, не ісключаємо, що раніше судимий і, судя по кольцу на руке, женат. Если вы узнали мужчину, который обоснованно подозревается в совершении дерзкого убийства, или же обладаете информацией о его местонахождении, просьба позвонить 102 или обратиться в органы внутренних дел любым удобным для вас способом. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.